Із головою громадської організації «Право чути» Оленою Коломієць ми дещо заглибимось у тему кохлеарної імплантації. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Олено, передусім для того, щоб усі глядачі, а не тільки ті, хто стикнулися з проблемою втрати слуху і взагалі проблеми з слухом, поясніть, будь ласка, у яких випадках можна обійтися слуховими апаратами, а коли показана кохлеарна імплантація? На сьогоднішній день існує кілька видів втрати слуху, які пов'язані із функцією самого середнього вуха, а також порушення функції слуху, які пов'язані з нервовими закінченнями. І якщо втрата слуху є не вищою, ніж 80-85 дБ, то до цього порогу втрати слуху ми можемо ще справлятися за допомогою слухових апаратів без вживлення кохлеарного імпланту. Але, на жаль, якщо втрата слуху вища, ніж 85 дБ, вона не дозволяє людині бути соціально активною і інтегрованою у суспільство. Їй буде занадто важко, тому що слухове сприйняття світу для неї буде дуже і дуже сильно обмежене. І слухові апарати можуть не допомогти їй у розумінні мови. І навіть якщо титанічними зусиллями батьків, спеціалістів людину навчать розмовляти технічно, ну, це не буде повноцінний її мовний апарат. Олено, ви маєте власний, ну, продублюваний навіть досвід подолання цієї проблеми, бо ж бачили ми у сюжеті, що ви маєте двох молодших дітей, які живуть уже з імплантами кохлеарними, так? От на якому етапі подолання цієї проблеми вам було найскладніше? Найскладніше? Важке питання. Тому що, мабуть, найскладніше було зі старшою дочкою, тому що розуміння процесів, які повинні відбуватися, їх правильний хід, ну, мені був невідомий. Тому що це було досить давно, 7 років тому, не було так розповсюджені соцмережі, не було можливості поспілкуватися з тими, хто вже пройшов, набагато було менше користувачів, і зв'язатися з кимось, хто вже має гарний досвід, ну, було дуже-дуже-дуже і важко. Це сьогодні ми маємо величезні спільноти, вайбер-групи, в яких мами, в які вже мають успішні, гарні результати реабілітації своїх дітей, діляться своїм досвідом. Ми спілкуємося онлайн з викладачами, сурдопедагогами, логопедами, які мають успішний досвід реабілітації і напрацьовані програми. А тоді, 7 років тому, ти взагалі не розумів, так, ти отримав цей апарат, але як правильно з ним справлятися, як допомогти своїй дитині. Ти весь час нащупував якісь ходи і шукав все нові можливості, щоб це було легше і для тебе, і для сім'ї, і для твого малюка. Ви можете порівняти, бо старший син не має проблем зі слухом. От те, що стосується навчання, от наскільки сильно відрізняється ваша допомога у навчанні, наприклад, старшому сину і двом молодшим? Мені важко говорити про це, тому що, на жаль, сьогодні ми маємо нормотипових дітей, які не мають порушень і сформованих у діагноз якихось відхилень, які мають труднощі у навчанні. Мені дуже пощастило, мій старший син розумничок, і він завжди справлявся сам. І, звичайно, я розумію, що якби там Полінка, яка зараз навчається у 2 класі, не мала би проблем зі слухом, а відтак і з мовленням, і з розумінням, тому вона дещо відстає у навчанні. Але якби вона їх не мала, то мені би не доводилося вдома пояснювати їй ще раз пройдений матеріал, щось вона недозрозуміла, щось, можливо, недочула. Слава Богу, є можливості в нас на сьогоднішній день інклюзії, і з нами працює дуже гарний асистент педагога, який допомагає і середовищу класу, щоб якби
інтеграція дитини з інклюзією не заважала усім іншим дітям і допомагає Поліні успішно навчатися. Звичайно, набагато складніше проходить процес навчання, тому що вдома мама повинна продублювати роботу вчителя і допомогти дитині. От я пригадую, ми спілкувалися із вами 2 роки тому, і була із нами ще завідуюча сурдокабінетом, і тоді вона зауважила про те, що на цьому етапі реабілітації, власне, вся надія тільки на батьків, тому що 2 людей, і то на півставки, працюють у поліклініці. Там логопед і ще одна дефектолог, людина. Так. Я чую, що ви розказуєте зараз, що у школі є людина, так? Ну, у вашому класі, принаймні, яка допомагає. Як у садочку? І взагалі за цих 2 роки, чи змінила ситуація, чи додалося людей, які можуть допомогти на цьому складному етапі батькам? На жаль, в Хмельницькому катастрофічна ситуація. Тому що навіть у інклюзивно-ресурсний центр ми досі не можемо знайти гарного спеціаліста-сурдопедагога, який би зміг працювати з дітками не лише з кохлеарними імплантами, а й зі слуховими апаратами. І ситуація не міняється не тільки в Хмельницькому, а загалом по Україні. На сьогоднішній день, остання відома мені інформація, лише інститут Драгоманова випускає сурдоперекладачів, їх катастрофічно мало. А інформацію щодо програми реабілітації людей з кохлеарними імплантами взагалі читаються на такому низькому рівні, що вони, виходячи з лав інституту, фактично повинні починати навчання з нуля у спеціалістів київських, які вже працюють з такими дітьми і напрацювали свої програми. І це, звичайно, наш велика біль, тому що якщо порівняти успіхи дітей, які живуть у Києві і мають широкі можливості і вибір спеціалістів, то для дітей з периферії, з обласних центрів, а якщо це і далі в районних центрах і селах, це все абсолютно лежить на мамі. Тобто мама повинна приїхати в Київ, поспілкуватися з сурдопедагогом, він повинен їй досить чітко пояснити, що, як, коли мама повинна робити, яким чином вона може навчити дитину. І мама стає не тільки мамою, але й викладачем для своєї дитини. От почула ми, що 56 дітей перебувають на обліку в сурдокабінеті. Так, дітей має на увазі з кохлеарними імплантами. Відповідальність на мамах величезна, як ви зауважили, можливо, на батьках, якщо і на батьках обох, кому більше пощастило. От якщо відверто, чи всі 56 справляються з такою величезною відповідальністю? На жаль. Чи відомі вам випадки про те, що… На жаль, ні. Мені невідомі випадки, коли абсолютно немає ніяких результатів. І знову ж таки, дуже часто порушення слуху супроводжується ще й іншими порушеннями. І порівнювати 2 дітей – це дуже неправильно. Незважаючи на те, є в неї якісь особливості фізіологічного чи психічного розвитку, чи немає. Кожна дитина – індивідуальність, кожна людина – індивідуальність. У кожної особистості свої власні темпи розвитку, сприйняття світу, таланти. Тому, звичайно, є дітки, які і сім'ї, в яких не змогли справитися, в яких є супутні якісь захворювання, і вони вимушені знаходитися в школах-інтернатах і спеціалізованих школах. А є, наприклад, як Надійка Крупка, яка успішно навчається на спеціаліста, який, думаю, буде скоро допомагати нашим діткам в реабілітації на Хмельниччині. Олена, чи правильно я розумію, якщо навіть провели операцію, успішну операцію з імплантації кохлеарної, якщо батьки в подальшому не будуть займатися, чи може бути абсолютно неефективним ця операція? Вона буде абсолютно неефективним, якщо дитина не буде мати мовного середовища, якщо дитина не буде мати підтримку сурдопедагогів, логопедів і, в першу чергу, батьків. Тобто операція – це лише 10%. Так,
Дитина буде жити. Це шанс на інтеграцію. Так, на, так, так. На як і при будь-якій іншій хворобі, на жаль. Так само, навіть якщо людина втратить ногу і їй поставлять біонічний протез, навіть найпередовіші технології, поки вона не освоїть цю технологію, як з нею працювати, вона не зможе ходити з ним. Я пригадала, що ви при минулій нашій зустрічі так і зауважували, що цей імплант, він не повертає слух, а це є протез. Так, це протез. Так. І от тоді 2 роки тому ми спілкувалися і говорили про черги, про те, що черги є. Зараз це одна з небагатьох, напевно, тем в охороні здоров'я, коли можемо сказати, що грошей вистачає на державну програму. Так, і... це в нас... Завдяки чому це вдалося? Як завдяки чому? Завдяки постійному контролю громадських активістів у Києві та нашій підтримці на місцях. Ми весь час і пишемо листи про, те, щоб про себе весь час нагадувати. Громадські активісти в Києві весь час спілкуються з народними депутатами, з посадовцями в міністерствах, з омбудсменом, щоб про нас не забували. І минулого року ми отримали фінансування для дорослих. І це просто, прорив. Просто прорив, тому що сотні людей отримали шанс після втрати слуху знову почути голос рідних. Це щастя для нас.